Запізно виходжу в етер. Тому що для тих, хто не знає, я повторюю, я працюю по 14 годин на добу. А вчора я працював з 2 ночі. От щоб ви просто зрозуміли. Вчора працював з 2 годин ночі до 9:30 вечора. Я не знаю, скільки це годин, я просто збився. З 2 ночі до 9:30 вечора, коли я нарешті змог просто доповзти вже до ліжка, слава Богу, воно ну, 1 метр 30 сантиметрів до нього, і відпочити. Чому я це роблю? Я знаю, що зараз я 100% повинен займатися організаційними питаннями, бо в мене є рівень життя, до котрого я дуже довго йшов, і я пройшов через муки і страждання для того, щоб його отримати. Мені ніхто його не дав, з неба він мені не впав. В мене є сім'я. Вона нова, в мене були сім'ї до цього, і перед цією сім'єю я несу відповідальність, як я це розумію. І я вже озвучував, да, що просто жити, не дозволяючи собі особливо ніяких там розваг, мені треба $3700 на місяць, і це, ну, серйозні гроші. І сказати, от я лідер якогось там політичного руху, давайте ви там в Україні, цей, в злиднях, скидуєтесь грошами, а я буду вами керувати. Ну, мені, мій кодекс честі не дозволяє це робити. Я не можу це робити. І тому я сам себе загнав в таку етичну паску. Це етична паска, сама справжня. Я себе загнав в етичну паску, де я розумію, що я повинен переключатися на повну роботу, вже не кажучи про те, що чим я займаюсь, моя професія в Штатах одна з самих важких і самих time consuming, це називається, забирає дуже багато часу. У мене офіційний, легальний shift, тобто зміна, робоча зміна, триває 14 годин на добу. 14 годин. Я навіть не працюю 8 годин на добу в якомусь офісі, де потім можна прийти і, наприклад, ще 4 години присвятити роботі політичній або організаційній, або ще будь-якийсь. Так я сам себе це загнав, і поки що виходу з цього не бачу. І пропозиції, що там будуть люди гроші збирати, я за ці гроші буду жити і на такому рівні тримати свою сім'ю матеріальному, я ці пропозиції поки що якби навіть не розглядаю, тому що я вважаю, що це не етично. Це вступ. Зібралося трошки глядачів. Ми перевірили систему, вона працює нормально. У нас іде з Артемом Семенихіним те, що деякі люди хочуть назвати срач, да? Українське слово є срач. Дивіться, я хочу, щоб люди розуміли, Артема як людину і діяча я поважаю. І я віддаю йому навіть, як це сказати, пальму первенства, чи як це правильно сказати. Знаєте чому? Тому що, може, я дуже там такий серйозний теоретик, але по практиці Артем, в нього більше набагато досягнень, ніж в мене. Артем був на Майдані, а я не був. Я з поломаною ногою в штаті Аризона лежав в ліжку, наприклад. Да? Це не виправдання, я просто пояснюю обставини. І я нічого про Майдан не знав. Про Майдан я дізнався вже довго після того, як він закінчився. Артем захищав Україну зброєю в руках. Я не захищав, я був в АТО, але я не брав в руки зброю. Ситуація до цього в мене не доходила. Моя особиста ситуація була в тому, що в мене було попередження в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, що як американський громадянин я не маю права там в когось стріляти і потрапити в полон, тому що це буде використовано від мене, там, від одного цього автомата або снайперської гвинтівки. Ситуація на фронті не зміниться, а от коли я попаду їм в лапи і вони з цього зроблять рекламну кампанію участі Сполучених Штатів Америки, навіть неофіційно, в
бойових дій проти Росії, то це дасть дуже великий, якби, шкоду. Мені було так пояснено. І тому, знаходячись в АТО і в деяких заходах приймаючи участь, зброю в руки я не брав і ні в кого я там не стріляв. Але я повторюю, якщо б людям, які були навколо мене, ситуація склалась би так, що ми, наприклад, потрапили в оточення, їх життю, наприклад, загрожувала б небезпека, скажімо так, більш серйозна, ніж просто, що град може прилетіти, то, чесно кажучи, я б наплював на рекомендації Державного департаменту Сполучених Штатів Америки і взяв би в руку зброю і захищав би життя як своїх побратимів, так і своє особисте. І нікого б на це дозволу не питав. І, я думаю, мене потім зрозуміли. Ну добре, ну тема цього теру не про це. Це був такий маленький вступ, я дещо намагаюсь просто пояснити свого особистого життя. Тема цього теру національності. Тема цього теру національності. Я хочу, щоб ви послухали думку одного з провідних націоналістів, члена партії «Свобода», людину, яку я дуже поважаю за його бойовий шлях, за його участь в Майдані, за його активну громадську позицію, за його ненависть до країни-агресора, що він може дозволити собі сказати на мою адресу, наприклад. Перша моя порада тобі. Друга порада, будь ласка, не матюкайся, тому що матюки тебе перетворюють на москаля. І дуже некрасиво, як ти там вважаєш себе вчителем українських націоналістів, це з твоїх слів звучало. Мені, звичайно, це якось дивно трохи звучить, що там узбек за національністю є вчителем українських націоналістів. Ні, подумай, я тебе не ображаю ніякому разі, і я не вважаю нічого поганого тим, що ти є не українцем. Я бачу, що ти любиш Україну, ти щось стараєшся зробити, змінити. Дякую, Артем, за те, що ти бачиш, що я намагаюся щось змінити. Ну, я зрозумів, що я не є українцем. Ну, добре, давайте розберемося, ким я є. І перед вами сповідь узбека. Значить, я почув від одної людини, яка вважає себе націоналістом українським, я від нього почув, ну, це не був Артем, будь ласка, не плутайте, і повторюю, з Артемом, хто не розуміє, що у нас відбувається зараз, і це дуже важливо. І люди кажуть, не виносьте це на загал, не кажіть це публічно. Це не батл між людьми. Повторюю, Артема я поважаю. І, ну, я за Артема, чесно скажу, голову відірву. Голову відірву і спину завжди прикрию. І все, що завгодно зроблю для того, щоб цю людину захистити. Ті, хто це не розуміє. Тут батл не особистості, тут батл світоглядів. Світоглядів. Ви повинні зрозуміти, що це є битва світоглядів, і вона зараз відбувається публічно. І не треба мені казати, не винось, не кажи нічого. Чому? Тому що це надзвичайно важливе питання для подальшого розвитку націоналістичного визвольного руху в Україні. Це питання одне з найголовніших. І тому я зроблю вам зараз повідь узбека. Я відклав в сторону свою узбецьку тюбітейку. Відклав в сторону свій узбецький халат. Трошки спекотно. Я тільки в'їхав в штат Невада. І в мене нарешті знайшлася площадка, де я можу стати, і є нормальний зв'язок, і я можу до вас звернутися і з вами розмовляти. Сталося так, що ніде мене ніхто не прийняв. Ви розумієте, що відбулося в моєму житті? Я розкажу вам про своє життя, і люди, які... коли в них, я думаю, немає інших аргументів, піднімають картку національності і починають її гратися як козирем, я хочу, щоб ви всі, тут справа не в Артемі, тут справа в світогляді, тут справа навіть в політиці партії, щоб ви, ну, щось відчули під час цієї сповіді, може ви відчуєте одні відчуття, а може зовсім інше, і тільки переконаєтесь в тому, що ви праві, і нема чого всяким узбекам вам там щось пояснювати або корчити себе вчителів. Так от, що сталося? Сталося так, що Костянтин Вітковський, поляк за національності, який до Другої світової війни працював на пункті
в містечку не Городище, но Городень, щось таке, Житомирської області, дуже недалеко від кордону з Польщею, ви знаєте, да? Старий так званий кордон. Він там працював і він там продовжував працювати під час Другої світової війни. В Червону армію він не потрапив і допомагав, як я розумію, і армії Крайової, і Волинським лісовим братям, і кому завгодно. І в нього були відносини з моєю бабулею. Бабцю мою звали Тоня. Тоня була щира етнічна українка. І в них зав'язалися стосунки. І в 1943 році, під час німецької окупації, у моєї баби Тоні народилася моя мама Валентина Вітковська. Валентина Костянтинівна Вітковська. От такий в мене, якби, гени є від людей, які, ну, українська нація, вважаю, свободолюбива, да? Польська нація теж досить свободолюбива та гонориста, да? То цей гонор або хвалько, да, оце все, я думаю, звідтіля пішло. От. І от така в мене вийшла мама. На жаль, я був абсолютно не в силах сказати їй: баба Тоня, не трахайся з поляком. Знайди собі, ну, 100% там перевір по ДНК етнічного українця. На жаль, мене тоді, ви розумієте, сподіваюся, що деякі люди розуміють, не всі. Дехто, мабуть, зовсім це не розуміє. Але деякі люди розуміють, що в мене, ну, не було можливості, тому що мене не було навіть в проєкті. Да? Потім ту частину історії я знаю трошки менше. Но був така людина, я думаю, він вже покійний, бо я зв'язків немає в мене з цією частиною. Людина, яку звали Мураджан Ташбаєв. Мураджан Ташбаєв був фундаментальним ісламістом. Він дуже-дуже вірив в Аллаха. І Мураджан Ташбаєв свій час був тим, кого називають душманами. Тобто він лупив червоноармійців, лупив червоних, поки вони не почервоніють. Він ненавидів все життя своє більшовизм, все життя він ненавидів цей совок репаний. І у нього народився син. На жаль, свою бабулю з цієї сторони я не знаю абсолютно. Чому? Тому що я ніколи в житті навіть фактично не зустрічав свого батька. Мені сказали, що він мене раз на руках потримав. У Мураджана народився син Набі. Його звали Набі Мураджанович. Цей син закінчив якийсь вуз. І потім він потрапив в місто Ленінград Радянського Союзу, де він вчився в аспірантурі. Він вже готувався бути потім преподавателем, викладачем, професором Ташкентського автодорожнього інституту. Вчився він по спеціальності фізика, електроніка, щось таке. Ну, я тепер, коли я про це дізнався, до речі, буквально сьогодні, то я не дивуюсь, чому в Калінінградському вищому воєнно-морському училищі мені єдиним з першого факультету поставили автоматом відмінно за самий важкий предмет, який тоді був, основи радіоелектроніки, да? Всі вішались, а Ташбаєв знав все наперед, якось в мене ця електроніка, всі ці фізика, електрони, да, протони, мені дуже воно якби добре йшло. І по 60 формул за пару, да? Пара це два рази по 45 хвилин. Все я знав наперед, те, що викладач скаже. Був у нас викладач, капітан другого ранга, не пам'ятаю вже його прізвище, дуже строгий, але він мене сказав, мені на екзамен приходити не треба. Всі були в шоці, я теж. От. Цей син, Набі Мураджанович, якому було 38 років, зустрів мою маму, їй було 26 років, в Ленінграді. Моя мама була переведена в Ленінград з університету Львівського імені Франка. Її перевели в Ленінград, вона там якісь були втрачені документи,
з її навчання, вони десь згоріли там чи що сталося, і її змусили щось там трошки брати, додаткові якісь курси. Так вона опинилась в Ленінграді. В неї був вибір або їхати в Ленінград, або із-за того, що там цих документів, ну щось там було таке. Так вона туди потрапила, там вони познайомилися, і у них вийшли такі відношення, в результаті котрих 12 березня 70-го року в місті Ленінграді народився я. Будь ласка, поправте брехуна Лугандона і головного редактора-міротворця цього Зайцева, чи хто він там, Совка цього Репана, поправте його, що в мене день народження не 13 березня, бо вони брали з відповіді МВС Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, і цей відповіді мусора зробили помилку, він звідти взяв інформацію мусорську і на миротворець. Скажіть йому, що в мене день народження 12 березня. От. Ніяких в них шлюбних стосунків справжніх не було, вони ніколи не оформили свій шлюб. І що сталося? Сталося так, що батько, колишній душман, да? Людина досить похилого віку тоді, в 70-му році, сказав своєму сину, який теж був вже не першої якби молодості, вже 38 років йому було, майже 40, він йому сказав: я тобі забороняю брати цю жінку, ну, якби одружуватися на неї. Чому? Тому що вона, по-перше, інфідел, вона невірна, вона не нашої релігії. Вона релігії людей, які заявляють про свою любов до Божого Сина і при цьому постійно грішать. Вони постійно брешуть, вони зраджують, вони крадуть, а потім вони йдуть в свою церкву і роблять вигляд, начебто вони каються. А потім вони виходять з церкви і роблять те ж саме. Ми ж в нашій релігії, ми не вживаємо спиртне, ми не крадемо, ми не брешемо. Ось що він йому сказав. І він своєму сину заборонив одружуватися на цій жінці, а син був дуже поважав свого батька, тому він так зробив. Тому, згідно легенди, він один раз потримав мене на руках, і на цьому стосунки сина та батька завершились. Приблизно 10 років тому я зробив спробу його розшукати. Спроба була невдалою вже. Ніхто там в тому Ташкентському автодорожному інституті інформації, де він саме знаходиться, чи він живий взагалі, чи ні. Він вже людина досить тоді похилого віку був, може вже мер. Вони пам'ятають, що був в них такий професор, викладач, але знайти його вже не вдалося. От, тобто, щоб ви розуміли, в мене такий мікс, да? Польської крові, української і узбекської. І мій дід Константин Вітковський, коли Червона армія вже звільняла Житомирщину, його забрали в Червону армію, йому повезло, він не загинув, він дійшов до Берліну, в Берліні він закінчив Другу світову війну, і потім він повернувся і продовжував працювати в цьому якомусь масло, цьому молочному якомусь пункті, поки він не помер від раку. В нього був рак. Його я ніколи не бачив. Так получилось. От. Я, до речі, хочу сказати українцям, що я збирався цей звернення моє автобіографічне робити своєю рідною узбецькою мовою. На жаль, я не знаю жодного слова цією мовою. І я пішов в Google перекладач, там я теж якби допомоги не отримав. Також я не разу в житті моя нога не ступала на територію будь-якої мусульманської країни, окрім Лівії. В Лівії я був два рази. Один раз на боці радянської збройних сил, другий раз на боці американських збройних сил. Більш ніякої іншої країни я не був. Я, до речі, дуже-дуже хочу побачити Самарканд та Бухару. Я дуже полюбляв в дитинстві, пам'ятаю, оповідання про Хаджу Насреддина і як він знущався над владою. Да, він був дуже цей, можна його назвати навіть неадекватом. І я думаю, якось так странно сталося, він дивно, він мені дуже подобався в дитинстві, і сьогодні я якби дуже, мабуть, його нагадую. От.
В нього постійно були з замірським цим, з бухарським еміром, да, і з самаркандським, хто там був, шах, постійно якісь в нього непорозуміння були, да, постійно він не хотів якось жити так, як пропонували, да, тому місцевому населенню. От. Тому я дуже вибачаюсь, бо я відчуваю себе довічним українцем. Ну, це як хтось, хто намагався мені вказати, хто я є. Тому що я так розумію, що я заблукав. А люди, справжні українські націоналісти, один з них там щось там навіть унаунсо у нього свій веб-сайт, і він такий, то він сказав, ми довічні українці, а ти там якийсь там без роду, без племені. Тобто, ну я теж хочу бути дуже довічним. Хтось там шуткував, що це як закам'янівша мумія повинна бути, чи що таке довічне означає. Ну я, як узбек, я ж не можу так гарно розуміти всі оці, якби, кольори багатства української мови. Ну я теж хочу бути довічним, тому я думаю, що я довічний узбек, скоріш за все. От. І що я хочу Артему сказати? Артем! У мене до тебе є одне маленьке питання. Всі мої друзі дитинства, вони пам'ятають, і їм може трошки соромно навіть. Ну, кому соромно, а хто там справжнім став націоналістом, йому ну, ніяк не соромно. От. Як вони мене дражнили в дитинстві? Артем, тебе дражнили на руським? Хлопчик Артем. За прізвищем Семенихін. Тебе не руським дражнили? Я думаю, що ні. Мене дражнили постійно. А коли мене хотіли вже там забити, вже як мамонта, то вже починали інші слова. Ну, таким самим, якби, ласкавим з них було гібрид. Мене так називали. Коли казали слово гібрид, я пам'ятаю, скільки я плакав, як мене це все діставало, біг додому, до мами. Всі пам'ятають, да? Перший Б, другий Б, третій Б, восьмий Б. Черкаської школи номер 17 імені щирого українця Мойсія Соломоновича Урицького. Ви пам'ятаєте, да? Я думаю, ви добре пам'ятаєте, як ви мене дражнили. От. Ну, а правильно, довічному узбеку, а що йому було очікувати? Довічний узбек взагалі повинен бути продумати план помсти, да? І повернутися через багато років в Україну і помститися за своє, да? Те, що так дражнили в дитинстві. Артем, я думаю, що у тебе такої проблеми не було. Тобі, тому мені тобі дуже важко довести ці роки знущань. Бо це називається роки знущань. Це була, ти розумієш, дивись, от собі уяви, ментально, да, або фізично, от усі люди нормальні в строю стоять, да, а на тобі зашморг. І всі люди можуть щось робити, і ти начебто можеш щось робити, качати якісь свої права, але цей зашморг, він завжди там. І коли інші можуть покачати права і піти просто додому, або гуляти, або ще щось, да, в тебе є цей зашморг, і ти постійно повинен себе стримувати і не переходити цю лінію. Чому? Бо коли ти її перейдеш і докажеш свою правоту, у людей тих більш немає ніяких аргументів, і тоді вони кажуть на тебе гібрид. Кажуть на тебе чурка, кажуть на тебе не руський. Них, ну, і в цей момент ти відчуваєш таку біль і сльози, знаєш, і ти розумієш, що тебе перемогли. Це зараз я дорослий, це зараз я розумний, це зараз мене західне суспільство, до якого ти мене не причисляєш, коледжі та університети сучасні навчили, що це перемога насправді. Коли людина тебе ображає і обзиває, це перемога. Це означає, що ця людина розписується в своєму безсилі перед твоєю логікою, твоїми аргументами. Ну тоді я це цього не знав. Тоді все було навпаки. Артем, ти уявляєш, як ти живеш? Все суспільство українське жило в клітці, яку побудували, ну ти знаєш хто, да? Комуняки, оці всі, я це називаю юдобільшовизмом. Як явище. Нічого немає загально там з національністю євреїв. Повинні люди розуміти. Це світогляд. Юдо-більшовицький світогляд. Люди вже жили в клітині цього світогляду. Да? Там те не можна було, там за кордоном лише трійками і старший з КДБ ну, ходив. Це все було. А я жив ще додаткові клітині. Яке це?
суспільство ображених, принижених людей створило ще для мене, для того, щоб відчувати себе краще за мене, для того, щоб вони не відчували себе на останній ланці цієї ланцюга цього споживчого, да? Знаєш, споживчий ланцюг, да? Велика риба їсть трошки менше, та ще що їсть, а хтось там паучками. Розумієш? От я як прожив ці роки в Україні. До речі, 20 років. Ну, я розумію, що справжні українські націоналісти, вони мені просто дозволили, я так розумію, да? Дозволили прожити в Україні 20 років мого життя, коли мені було 4 роки, і моя мама з Ленінграду привезла мене назад до себе в Черкаси, і до коли я поїхав фактично в Америку. Оце весь час ви мені дали, я так розумію, вид на жительство, чи що, як це називається правильно, я не знаю. Бачиш, в мене українське недосконале, знаєш чому? Тому що проживаючи в Україні, на території України 20 років свого життя, це я не рахую вже після 15 року, коли я повернувся, да, і долучився до якоїсь громадської діяльності. 20 років свого життя, проживаючи в Україні, я розмовляв українською мовою лише 2 тижні, коли я потрапив у віці 10 років в піонер-табір Чапаївці Черкаської області. Мене мама туди на 2 тижні відправила, і там всі були майже всі були сільські діти, і я там розщебетався трошки українською розмовляти, а потім я повернувся в Черкаси і через тиждень забув вже всю мову і що я там казав. Так були уроки в школі 17-й, а потім 34-й міста Житомира, куди я пішов 9-10-й клас, останні класи, вже старшокласником, були уроки української мови та літератури. Ну, половина класу взагалі на них не ходила, в них були якісь батьки неукраїнські, і вони грали в футбол, да? А я сидів, я вчив, ну, мав якісь там оцінки. Ну, українська мова була настільки мало, якби, запропонована, що я все життя розмовляв мовою людей, які окупували Україну, російською мовою. І я довічний узбек, 2 роки тому прийняв рішення, що я настільки поважаю людей, які мучили мене в дитинстві, бо я вирішив, що вони в цьому не винуваті. Я побачив, що вони слабкі. Вони просто слабкі люди, а я сильна людина. Я їх настільки поважаю, що я вивчу цю мову і буду її використовувати. Ну, у довічних узбеків, знаєте, бзики різні можуть бути. А кого вони можуть навчати? Чому вони можуть навчити людей? Та? Ну, це ж смішно просто, да? О. І так сталося в моєму житті, що коли в 96-му році мене запроторили в українську в'язницю, люди, які мають абсолютно щирі українські прізвища, до речі. Я не буду їх зараз називати. Це були майори, капітани, лейтенанти МВС України. Вони всі були, я не пам'ятаю жодного навіть з прізвищем, як Уріцький, чи якийсь там Іванов. Ні, це все були щирі українці, до речі. Ну, в мене всі прізвища є. В мене був адвокат Лісіцький, то там може бути підозра, що в нього якісь польські були там. А то все були щирі українці. Ці щирі українці прийшли до мене, мій магазин автозапчастин, який я відкрив 3 місяці перед тим, пропрацювавши, важко пропрацювавши в Німеччині 2 роки і зібравши гроші, щоб відкрити свій бізнес. Вони прийшли і вони сказали, ти будеш нам сплачувати $400, чурка. $400 на місце будеш нам сплачувати, і тебе ніхто не буде чіпати. Ні пожежники, ні міліція, ні. Там була тоді податкова і санепідемстанція. Ніхто тебе чіпати не буде. Це прийшов старший лейтенант з відділу по боротьбі з організованою преступністю, злочинністю. УБОП називалося це. Житомирське управління, на бульварі вони знаходяться, вони і там зараз, можна перевірити. Це були щирі українці. Цих щирих українців я послав. Ну, як Чурка. Ну, Чурка, він же не поважає Україну, да, не поважає, ну, цей, як, довічний узбек. Що ти мені говориш, да? Я їх послав. До речі, не узбекських фільмів надивився, а надивився американських. Однажды в Америці був такий, я тоді російською мовою, да? Крестний отець. Оці всі діла я надивився. І послав. Розумні люди,
українці щирі. Мені потім казали, а що ж ти не домовився? Треба було домовитися, і все б у тебе було нормально. Ти що? Ти подивись, тебе вкрали півроку твого життя. Ти в в'язниці провів півроку свого життя. Я потрапив в в'язницю, я не разу. Зараз у вас європейські закони прийшли в Україну, а тоді мене можна було і будь-кого протримати в в'язниці півроку, навіть не разу не потрапивши в зал суду. Мене ніколи не було засуджено, я не маю судимості, бо я ніколи суддю навіть не бачив. Ці люди, ці мусора, могли протримати, прознущатися над людиною півроку, навіть нікому не звітуючись за це. От скільки я там і пробув. І знаєш, що я зрозумів, Артем? Я зрозумів, що узбекам я не потрібен. Бо узбеки, з якими я пересікався вже на військовій службі або ще колись, вони казали мені: слухай, ти, може, нормальна людина, але який ти узбек? Ти, по-перше, православний християнин, хрещений. По-друге, ти жодного узбекського слова не знаєш. По-третє, ти ніколи серед нас не мешкав. Ти навіть не був ніколи в Узбекистані. Який ти узбек, вони мені сказали. А українці мені сказали: ти чурка, давай $400 в місяць. Українці мені сказали: ти гібрид, ти не руський. Українці мені сказали: та ти хто такий, щоб нас повчати? Ти повчаєш українських націоналістів. Ви тільки подивіться, люди. Людина з іменем Рустам і прізвищем Ташбаєв повчати буде українських націоналістів. От що мені сказали українці. І тоді, Артем, я пішов. І, знаєш, всі шляхи ведуть в Рим, так казали колись. А сучасна Римська імперія – це Сполучені Штати Америки, де за 21 рік жодне падло не спитало мене, який я узбек або який я українець. Мене спитала, яка в мене раса. І мене записали, бо в них іде по расам. А знаєш, чому в них іде по расам? І я всім пояснюю. Тому що різним расам притаманні різні генетичні захворювання. І тому вони визначають, якої раси, а національність в Сполучених Штатах Америки означається за місцем народження. І коли я в Америці віддав свої пальчики і свою ДНК, мені написали, що я є за національності росіянином, тому що я народився в Санкт-Петербург, Раша, там написано. Хоч іди до цього Лімонова, чи Жириновського, чи до кого вставай, або в Єдину Росію. Розумієш? А расу написали white non-hispanic. Білий не іспанець. Це, ну, біліше не буває. Це вже можна записуватися в дивізію СС Вікінг. Біліше не буває. Але сталося саме головне. Саме головне, що сталося, я став американцем. Якщо хтось це не розуміє. Я не просто став американцем, я прийняв присягу американському прапору, американській конституції, американській державі і американській нації. Я є американцем, якщо хтось це не знає. В Україні я присягу не приймав. Я приймав присягу Радянському Союзу в Калінінградському вищому військово-морському училищі. І я її не порушив. Коли не стало Радянського Союзу, тоді закінчився строк моєї присяги. І я хочу звернутися до тих арійців нев'єбенних. До речі, я що, не по-українськи це слово кажу, чи що? О, я вибачаюсь. А матюки – це, до речі, не російські слова. Ці слова прийшли з монголо-татарської орди. Якщо хто не знає, це справжні монгольські слова. А узбеки, вони дещо схожі на монголів, ви не знаходите? Ну, я думаю, що більше, да, ніж там росіяни чи українці. Так що вважайте, що я розмовляю своєю етнічною мовою, узбекською. Оці слова я знаю. То я прошу дуже всіх нев'єбенних арійців, совков репаних, кугутів репаних, які зуби чистять раз на тиждень, і яким треба нагадувати міняти носки, бо вони кудись приїжджають, цивільне суспільство, і від них тхне, воняє. Я хочу вам пояснити деякі речі. Я вам не Рустам Ташбаєв. Я вам не узбек. Я вам не чурка і не неруський. Бо я є неруським. Я для вас є містер
Рассел, бо я залишив це ім'я за те, що мама вирішила мене назвати ім'ям мусульманського вітязя, воїна. То Рассел я собі раз, цю коріння я залишив. Лі, це середнє ім'я, бо прізвище, не прізвище, а по батькові немає в англосаксонському світі. В Римській сучасній імперії, частиною котрої я є, якщо хтось не розуміє, якщо хтось знайшов собі чурку, просто там ногами попінати, да, показати ваше арійство, які ви арійці нав'їбені, повторюю українською мовою, або узбекською, як кому завгодно. Моє середнє ім'я Лі, взяте на честь генерала Лі, главнокомандуюча військами Конфедерації Южан під час громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Хто цього не знає, пояснюю, кого там репане. І моє прізвище Теш, яке я залишив теж від Ташбаєв, бо Таш по-узбецьки означає, як я потім дізнався, камінь кремінний, непохитний. То для вас, так звані націоналісти в срані, звертайтеся до мене за моїм титулом, який є містер Рассел Лі Теш, представник сучасної Римської імперії, проти котрої ви ніхто і ніщо. Розумієте? Ви якісь там комахи, які копошаться в країні третього світу і з протягнутою рукою тільки жебракують. І постійно в них хто завгодно винуватий, тільки не вони. І вони навіть зібратися щось зробити не можуть. Лише пройоб, автопройоб, автопройоб. Це такий мікс американської і узбекської мови. Прошу не плутати з якоюсь там російською. Добре? От ви хто. Тому ви так до мене звертаєтеся. До справжніх українських націоналістів, до нормальних і сучасних людей, до тих українських націоналістів, які пам'ятають історію славетної української повстанської армії, які пам'ятають, як Генрі Гіммлер направив так званий Східний корпус, Східний легіон проти УПА в Україні. І в цей легіон входили узбеки, таджики, киргизи, вірмени, азербайджанці і грузини. І весь легіон перейшов на сторону УПА. І зі зброєю німецькою в руках воював за вільну, незалежну Україну, знаючи, що якщо вони здобудять незалежність і волю для України, вони отримують платформу, щоб це ж саме зробити в Грузії, Вірменії, Азербайджані, Узбекистані, Таджикистані та інших. Тоді ще Республіка Радянського Союзу. І ці люди воювали і вмирали за Україну. І справжні українські націоналісти, які знають і пам'ятають історію ОУН та УПА, вдячні цим людям по сьогодні. І ніколи вони за національною ознакою нікого не принизять. Це справжні націоналісти, а не націоналісти в срані. Також справжнім націоналістам, а також всім нормальним людям, ви можете мене називати Рустам Ташбаєв. Патріот України, український націоналіст. Дякую за увагу.